Великокаліберні снаряди для артилерійської системи «Гіацинт» успішно пройшли один з етапів випробувань на полігоні в Чернігівській області. Ці боєприпаси калібру 152 мм розробив та виробляє державний концерн «Укроборонпром». Під час стрільб були використані бойові осколково-фугасні снаряди, а для оцінки їхніх балістичних характеристик задіяли передовий радар виробництва однієї з країн-членів НАТО. Снаряди будуть використовуватися для стрільби з однієї з найбільш далекобійних артилерійських систем «Гіацинт», яка має велику точність та дальність стрільби до 30 кілометрів, повідомляє офіційна сторінка президента України у Фейсбук.